Побачити Львів з висоти багатоповерхівки і натрапити на ємність з паливом. Таким є краєвид із вікон мешканців будинку на вулиці Стрийській. За їхніми словами, своєрідну заправну станцію поблизу помешкань організували з місяць тому. Таке сусідство людям не до вподоби. Недавно появилася тут за вікном зразу видно бочку. Знаємо, що вона повинна бути зарита в землі, але в землі вона не зарита. Стоїть на самому сонці. Хвилює людей і те, що поруч з вогненебезпечною ємністю розташований стратегічний об'єкт – бронетанковий завод. Якщо хтось прийде, запалить, кине, я навіть не хочу сказати таке, знаєте, от граната, не граната, просто петарда, воно зірветься. В мене попадає в мій будинок. Мене цікавить його справи. Мене цікаве моє життя, моє дитини. Поспілкуватися із власником про законність діяльності нам не вдалося. Місцевий охоронець повідомив. Чоловік, який за все відповідає, обідає. Я тільки на охороні, я не знаю. Тобто ви не знаєте, чи законно? А до кого можна звернутися, спитати, чи законно? Коли власники приїдуть. А коли власники приїдуть? Я не знаю. А хто власник взагалі, не знаєте? Тільки ім'я знаю. А як звати власника? Іван. Втім, те, що автомобілісти тут таки заправляються, не заперечує. Ні, я до того не маю. А як, люди самі себе заправляють? Ні. Я просто пильную, щоб ніхто не під'їжджав самостійно. Ну добре, але якщо люди зранку заправляються, як вони заправляються? То приїжджає заправщик, безпосередньо власник, який заправляється. Власник, він же ще заправщик. Так. Однак, коли одна з машин під'їхала, швидше за все заправитися, побачивши камеру, охоронець зачинив браму своєрідної заправки та почав комусь телефонувати. Тим часом керівник кооперативу, на території якого і розташовується ємність, пояснює про те, що тут працюватиме своєрідна заправка, нічого не знав. Мене просили люди, фірма просила, щоб дати в оренду друге приміщення, другий поверх, все. Що вони будуть там щось орендувати, то сюди. Я не оформив. Там вони організували там бочку і поставили. Я їх сказав їм, щоб я бочки не бачив, тут заправки не буде. Вони пообіцяли нас забрати. На місце події разом із мешканцями викликали правоохоронців. За півгодини приїхав наряд поліції, а опісля й слідчо-оперативна група, яка взялася за справу та встановлює, кому ця бочка належить, а також проводять ряд експертиз. Тож усі деталі будуть відомі згодом. Натомість нелегальні автозаправні станції на Львівщині явище відоме. Так, лише у 2016-му прокуратура області припинила діяльність 4 таких підприємств. Олег Алі, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.